крузі зібрались друзі, і сяйво радісно нам сія. Веселка грає, веселка співає, веселка над тисою нас зігріва. Дуже є приємним те, що вже сьогодні, в 10-те, у нас відбувається міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою», в якому прийняли участь 45 учасників із різних куточків нашої держави України. І у нас є лауреати, у нас є переможці, володарка гран-прі із міста Фастів Київської області. І найцікавіше те, що і Боженько нам дав файну погоду, людей буде сьогодні повно. Так що насолоджуйтеся гарним концертом, який називається «Веселка над Тисою». А далі, коли буде маленько майтемно, прийде дуже багато учасників усіх сезонів «Голос України». Це мої друзі, які обов'язково подарують гарний настрій нашим гостянам. Чи знаєш ти Івана Колебця, директора цього фестивалю? Так, знаю. Я його дуже фанатка, він мені дуже подобається. Він мене називає Дунаєвецькою Шакірою. Ми з ним дуже довго знайомі. Метро та де то через тата, віво прилей перке мій фа, вібра рефорта ланіма, віво прилей.